На Миколаївщині затримали керівника державної районної лікарні ветеринарної медицини. Його підозрюють у вимаганні та отриманні хабарів. Миколаєві вперше розглянули проєкти, які Міністерство культури спільно з Центральним управлінням Українського товариства глухих розробляли в Києві 2 роки. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Льва сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку. На Миколаївщині затримали керівника державної районної лікарні ветеринарної медицини. Його підозрюють у вимаганні та отриманні хабарів. Посадовець підробляв висновки ветеринарно-санітарної експертизи. Він налагодив видачу фіктивних дозвільних документів на транспортування і реалізацію м'яса. Його затримали під час отримання хабара у 10,6 тисяч гривень від місцевого фермера. Чоловіку інкримінують порушення за статтею одержання хабара в особливо великому розмірі або службу особою, яка займає особливо відповідальне становище. Правоохоронці встановлюють причетних до справи осіб. І до інших подій. Українська жестова мова обов'язкова. В Миколаєві вперше розглянули проєкт, який Міністерство культури спільно з Центральним управлінням Українського товариства глухих розробляли в Києві 2 роки. Вірі Забабурівні 61 рік. Коли народилась, чула. У 3 роки захворіла менінгітом. Тоді почався стрімко погіршуватись слух. Говорить, у соціумі їй важко. Ніколи не викликала лікаря додому, завжди бігла по перекладача з температурою. Намагалася прийти до лікарні, теж викликати перекладача, аби в подробицях пояснити, що зі мною сталося. Глухому дуже важко без перекладача щось розповісти лікарю. Дійсно, глухому дуже важко. Людина, яка не чує самостійно, йому важко вирішувати свої питання. Він вимушений завжди шукати перекладача. Добре було б, якщо б лікарі знали мову жестів. Поліція, на автовокзалі, коли ми купуємо там квитки, в пенсійному фонді, всюди ми стикаємось з проблемою, що люди не знають мову жестів. Але дуже важливо, аби жестова мова була доступною багатьом, аби люди користувалися нею та допомагали нам таким чином. Віра Забабуріна сподівається, що законопроект щодо української жестової мови приймуть і впроваджуватимуть на місцевому рівні. В обласній державній адміністрації його вже обговорили. Скайпом зв'язались всі області. Це дуже актуальне питання на сьогодні, тому що воно стосується зміцнення статусу української жестової мови як важливого чинника жестомовних осіб. Сьогодні буде обговорення цього законопроекту, яке буде основою захисту мовних прав людей з вадами слуху. Зміцнення актуалізації жестової мови серед нотаріату, в судових та інших інстанціях та структурах. І це буде все на рівні закону. Даний проєкт обговорили перекладачі жестової мови та представники управління культури облдержадміністрації. Нечуючі особи звертаються в інстанції державні та суспільні інстанції, їм дуже важко спілкуватися з працівниками державних служб. І, наприклад, от я з вами розмовляю жестовою мовою, а ви мене не розумієте. А якщо ви трошки будете розуміти основи, не поглиблюючись у знання жестової мови, але її основи, це буде значно підвищувати рівень нашого спілкування. В Миколаєві з 2011 року тривають безкоштовні місячні курси жестової мови. У місті проживає понад 1000 людей, а в області понад 2000 глухонімих. В цьому році у нас 3 групи. Ну, десь по 15-17 людей в кожній групі. Проходить одна група в школі для нечуючих, номер 6 в Жовтневому. І у нас Наваринська 6.
Наприклад, в тому році було більше це соцпрацівників, представників територіального центру, а також студентів дуже багато, які там навчаються на логопеда, там спидина. А також такі випадки, коли, наприклад, там дівчина починає зустрічатися там з хлопцем, який слабочуючий або нечуючий, і вона хоче вивчити жестову мову, щоб вільно з ним спілкуватися. А також дуже часто це батьки нечуючих діток, які хочуть вивчити жесту мову, щоб спілкуватися зі своєю дитиною. Юлія Андрієва вперше на курсах жестової мови. Почала вивчати, адже її чоловік слабочуючий. Коли треба спілкуватися з ним, мені доводиться спілкуватися з ним за допомогою жестів. Знаю я їх дуже мало і тому вирішила вдосконалити свою жестову мову. Мову вивчати не складно, мову вивчати цікаво, тому що зазвичай за своєю природою жінка вона така активна і все одно жестикулює руками. А чим розмахувати аби що, доводиться щось і показувати. Обговорення законопроекту триватиме. Євгенія Голуба, Олександр Попов, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну а ми зустрінемось о 8:30. Залишайтесь з нами.